Володимир Винниченко, Федько Халамидник. Це був чистий розбишака халамидник. Не було того дня, щоб хто небудь не жалівся на фетька. Там шибку з рогатки вибив, там синяка підбив своєму закадишному другові, там перекинув діжку з дощовою водою, яку збирали з таким клопотом. Наче біс який сидів у хлопцеві. Усі діти, як діти, граються, бавляться тихо, лагідно. Федькові ж неодмінно, щоб битися, щоб щонебудь перевернути перевернути догори ногами. Спокій був його ворогом, з яким він боровся на кожному місці. Наприклад, таке ліплять хатки з піску. Перед будинком, де жив Федько, була незабрукована вулиця, і там завжди грузли в піску коні. Після дощу цей пісок ставав липким і вогким. Для будування хаток нема краще. Поставиш ногу, обкладеш її піском, і виймай потихеньку, от і хатка. Хто хоче, може навіть димаря приробити. Коло хатки можна тин виліпити, а за тином натикати на сінинок і сад є. А між хатками йде вулиця, можна в гості ходити одне до одного. Федько теж ліпить, але раптом встане, подивиться, подивиться і візьме та й повалить усе чисто, і своє, і чуже. Ще й регочеться, а як то розсердиться або заплаче, так і штовхана дасть. Битися з ним і не пробуй, перший по силі на всю вулицю, ураз тобі дасть підніжку, зімне, насяде і пита Ну, наживсь на світі, говори. Як той каже, що наживсь, то милоє а як пручається, ще б'є. Або пускають хлопці змія плац великий, ні будинків, ні магазинів, розбігтися єде. І вітер там раз у раз найкращий. От заносять змія. Федько сидить у себе на воротях, як соловей розбійник на дереві, і дивиться. Він усе любить або по кришах лазити, або на воротях сидіти. Ворота високі, і там ніби скринька така зроблена. У тій скринці і засіда Федько. Пускай, кричить той, що держить. Змій виривається, але зразу ж козиряє і б'ється об землю. Федькові досадно, дурні, хвіст короткий, але він сидить і не кричить нічого, його думка зовсім інша. Хлопці догадуються і прив'язують до хвоста ганчірку. Тоді Змій плавно і легко здіймається вгору. Приємно держати його. Вітер чудесний, тільки розсотуй нитки та дивись, щоб на вузликах добре зв'язані були. Змій кокетує і хитає головою. То в той бік, то в другий, наче комусь шипоче щось на вухо, то з одного боку, то з іншого. А як дерчатки ще начеплені, аж дух радіє. Цілий день би стояв та держав та дивився вгору небо високе, високе, синє та холодне, а змій у ньому біли білий білий, хилетається, хвостом злегко водить, наче плава, наче йому душно, і він ліниво обмахує себе віялом. І ледве ледве чутно лється од нього дерчання дирчаток. Не тільки бачиш, а й чуєш. Так наче Гриць або стьока там у горі і тягне за нитку, балується там і дерчить униз. Нитка уже дугою пішла. Ех, погано путо зроблено. Як добре зробити путо, нитка не дасть дуги. Ну, та нічого розсотуй далі. Нитка ріже руку. Але то дурниця. Змію, все далі й далі в'ється в небо, стає менший і менший. Телеграму давай. Пускається телеграма. Біленький папірчик начіплюється на нитку і підсовується трошки вгору. Вітер підхоплює і пішла телеграма. Ось зачепилася за вузлик і пручається, виривається, от трохи не крикне вниз, не пускають. Але тут треба шарпнути нитку. Вітер знову підхоплює. І попливла знову вгору біла вісточка. Ось уже вона недалеко, уже вона в тому місці, де навіть Гаврик не може бачити нитки. Ось ось Змій прочитає телеграму. Але тут усі разом чують крик і переводять очі із Змія на землю. Іде Федько, іде і кричить. Він міг би підійти тихенько, так що й не почув би ніхто. Але Федько того не любив. Він ще здалеку кричить. Ану, гей там, давай сюди Змія. Буде віднімати. Федько йде Змія віднімати, руки в кишені, картуз на бакир іде і не поспішає. Але тікати й не пробуй, Федько всяку собаку випередить. Хлопці починають швидко сотувати нитки. Але що то допоможе? Давай Змія, підходить ближче Федько. Гаврик кривить губи і хмикає. Стьопка зблід, але хутко сотої нитки, зиркаючи на Федька. Спірка піднімає з землі камінь і кричить Ану, підійди, ану. Але Федько навіть рук не виймає з кишені і таки і підходить. Давай сюди, Змія. Та він уже вийме руки з кишені, бо спірка затуляє з собою Стьопку і піднімає руку з каменем. Але сам Федько каменя не шукає, він тільки дивиться за спірковою рукою. Даєш Змія, а це твій Змій. Одніму та й буде мій. Ова, задавака, так і провалю голову, тільки підійди, ану бий. Федько навіть груди підставляє, так наче йому тільки того і хочеться, щоб його вдарили каменем. Чуб йому стрічком виліз з-під картуза, очі хутко бігають. А Стьопка сотує, а Стьопка сотує. Змій тільки диркає далеко вгору та шарпається і не розуміє нічого, що там сталося внизу, чого його так скоро тягнуть назад. Ну, биже, ех ти, боїться, я он без каменя на вас трьох. Льонька, Васько, раптом кричить спірка. Сюда, Федько Змія віднімає. Але Федько вмить зривається з місця, налітає на спірку, ловко підставляє ногу і кидає його на землю. Тут же підскакує до Стьопки хапа нитку і рве її до себе. Нитка тріскає, змій диркає. Гаврик плаче, а Федько намотує нитку на руку і помало ззадом іде додому. Вигляд у нього гордий. Спірка й Стьопка кидаються на його, очі аж горять, шпурляють каміття, але Федько тільки вгинається і регоче. Халамидро, ну не попадається ти на нашій вулиці, босявка, зараза, а Федько все йде та йде, змію вже його. Але тут, буває, візьме і зробить несподіване. Коли вже хлопці далеко і не можуть йому нічого зробити, він раптом повертається і віддає Змія. Навіть принесе ще своїх ниток і дасть. На, твого Змія, думаєш, мені він потрібний. Схочу зроблю з цілого листа. Тато з типографії принесе червоної бумаги. Та он якого зроблю. Але так не часто буває. Частіше кінчається тим, що хлопці біжать додому, жаліються, а їхні тато чи мамо йдуть до Федькової матері і теж жаліються. А Федькові ввечері вже прочуханка. Але і тут Федько не як всі діти поводиться. Він не плаче, не проситься, не обіщає, що більше не буде. Насупиться і сидить. Мати лає, грозиться, а він, хоч би слово, з уст сидить і мовчить. Приходить тато з роботи він стомлений і сердитий. Руки сиві од олова літер, які він складає в друкарні. Щоки теж ніби оловом налиті, худі худі. Борода на них така рідка, що видно крізь неї тіло. Що? уже знов? питає він, глянувши на Федька. Федько ще більше насуплюється і починає колупати пальцем кінець столу, а мати розповідає Правда то? питає батько у Федька. Федько мовчить. Кому ж я говорю? Правда те, що мати каже, правда, тихо відмовляє Федько. Скидай штани. Федько мовчки встає, скидає штанці і чекає, похиливши голову. Батько здіймає себе ремінь, кладе Федька на стілець і починає бити. Федько здригується всім тілом і шарпа ногами. Лежи, кричить батько. А кляте ж яке, а кляте, сплескує руками мати. Хоч би попросило тато, хоч би заплакало. Камінь, а не дитина, Сибиряка якийсь. Вибивши сибиряку, батько виймає з кишені дві або три копійки і дає йому. То тобі за те. А це за те, що правду говориш. Федько витирає сльози, що виступили з очей, бере гроші і ховає в кишеню. Він за ремінь не сердиться, він розуміє, що так і треба, але три копійки бере, бо справді не брехав. Якби він схотів, то міг би відбрехатися, але Федько брехати не любив. Не любить також Федько і товаришів видавати. Батько й за це Федька хвалить, а мати так само сердиться. Так, так, потурай йому, давай йому гроші, давай. Він навмисне робитиме бешкет, щоб правду казати. Розумний батько учить сина. Замість того, щоб повчити його за те, що покриває других, він хвалить. Нічого, стара, за все бити не можна. За що і бити, а за що й хвалити? Так, так, хвали його, хвали. А найбільше батькові доставалося за Толю. Толя був син хазяїна того будинку, де вони жили. Це була дитина ніжна, делікатна, смирна. Він завжди виходив на двір трошки боязко, жмурився від сонця і соромливо посміхався своїми невинними синіми очима. Чистенький, чепурненький, він зовсім не мав нахилу до федькових забав. Але цей халамидник неодмінно спокушував його, і бідненький Толя приходив додому, задрипаний, подраний, з розбитим носом. Мати його жінка чула й теж делікатна, трохи не вмлівала, бачачи таким свого Толю. Де ти так убрався? Хто тебе так? жахалася вона. Толя плачучи, казав, що він не винен, що Федько призвів на те. У той же вечір батько Федьків допитував уже Сибіряко. Ти лазив і столою драть горобців? Лазив. Ти порвав йому штанці. Він сам порвав, не вміє лазити, а береться, хай не лізе. Але тут вмішувалася мати. Та як ти смієш так говорити, то дитина благородна, ніжна. А ти, мужиченя, з ним так як і з тьопкою, та через тебе нас із квартири виженуть. Щоб ти не смів підходити до нього, мурло терепане, і з винопасами тобі гратись, а не з благородними дітьми. Нещастячко, ти моє. І за що мене Бог покарав такою сибірякою? А батько нічого йому не каже. Роби синку, що хочеш, би й дітей, хай нас виженуть із квартири. Батько мовчить і хмуро дивиться у вікно. На дворі вечір з вікон хазяйського дому ледве чутно вибиваються звуки ніжної музики. Тепло і затишно там. Батько Толен десь походжає собі по просторі хаті, задумливо слухаючи музику. Тут же, мабуть, Толя чистенький, ніжний, щічками, як проскура, мати грає. Ні сварок у них, ні бруду, ні клопоту. Поживці їм знесуть плату за квартири. Мужики за землю гроші привезуть. Їх ніхто не вижене з квартири, хоч би толя, як обиди федькам. Скидай, сучі сину, штани, раптом грізно звертається батько до Федька. Федько лоба дивиться на тата. «Завіщо?» – ледве чутно питає він. За те, що водишся з благородними дітьми. Я тобі паршивцю скільки раз казав, не смій з панами водитися, не компанія вони тобі. Та я з ним не водюсь, він сам лізе. Жени його під три чорти від себе, яка він тобі компанія? Лягай. Ведько лягає, але батько так б'є, що мати зостається зовсім невдоволена. А на другий, третій день Федько знову спокушає толю і спокушає якраз у такий момент, коли ні одному чоловікові в голову б того не могло прийти. Скажемо так, на дворі буря, дощ ліється з неба такими потьоками, наче там тисячі фітьків перекинули тисячу діжок із водою. Хмари аж сині, кошлаті, так і розрізують їх зеленаві блискавки. Грім тріскає з такою силою, що аж посуд звенить у шафах. Толя, притаївшись біля вікна, дивиться на вулицю. Пусто, нема нікого, усе поховалося. Тільки згори біжить цілий поток брудної води з бульками. Дощ, січе воду, камінь, стопчики. З рин цілі водоспади спадають у палісадник. Темно, сіро, страшно. Мама в себе в покої лежить з пов'язаною головою. Вона не виносить бурі і завжди хворіє. Толя теж заховався б кудись. Але мама заборонила йому сидіти біля вікна і через те толі страшенно кортиче посидіти і подивитись. У який буйний і брудний потік біжить по вулиці. І де він береться завжди? Трах, тах, тах, лускає грім і лампа в їдальні дзвенить. Толя тихенько хреститься і блідніє, але від вікна відійти не може. І раптом він бачить щось надзвичайне. На вулиці, у самому потоці під дощем, мокрі без шапок бредуть Федько, Стьопка і Васька. Вони позакачували штанці аж до живота, пацають ногами, сміються, щось видно, кричать їм весело і любо, вода, мабуть, тепла, а дощ як душ у бані, так і обливає їх. Ось Федько підставляє лице під дощ, ловить краплі ротом, які в них смішні мокрі голови. Васька щось знайшов у воді, що то підкова. Федько ховає в турбинку. вони знов назбирають гвіздів підков залізячок, а Федько раз знайшов навіть п'ять копійок. Толя стає увесь зріст на вікні і махає руками, щоб його побачили, але хлопці не дивляться на вікно. Вони пацують ногами, бовтаються, грім тріщить у них над головами, але їм те і за вухом не свербить. Хмари над ними такі страшні, що дивитися моторошно, а їм те якраз і мило. Дощ, значить, ще довго буде. Ось вони пританцьовують, мабуть, співають. Іди, іди дощику цебром, цебром, цебрицею над нашою пшеницею. І дощ іде їм на голову, на плечі, на руки. Сорочки поприлипали до тіла. Потік біжить-біжить, грім тріщить. Але Толі грім уже не страшний. Толя й сам би побіг на вулицю. Він ще дужче махає руками, але постукати боїться, бо мама почує. Нарешті Федько помічає Толю і починає махати рукою, закликаючи до себе. Васько і Стьопко теж вимахують, показують підкови, гвістки, пацають ногами, підскакують. Васько падає, сідає просто у воду. Федько і Стьопка регочуться, а васько за ними. Толя раптом зістрибує з вікна, швидко скидає черевички, закачує штанці і тихенько вибігає в сіни, із сини на ганок. На ньому бархатові курточка і штанці. Жалко їх, але хлопці вже коло ганку і кричать Іди, не бійся, дощ теплий. Та йди. От баба мнеться, раз-два. Толі холодно і страшно, але він не хоче, щоб його звали бабою. Він сходить з ганку і обережно йде до хлопців. Ніжні, випащені ніжки його спотикаються, брудний потік, залива бархотові штанці, дощ раз вимочує акуратно зачесане волосся і курточку. Спершу від цього холодно, але потім робиться так славно й мило. Толя від приємності аж віщить і паца ногою по воді. Хлопці теж кричать і, схопившись за руки, біжать униз. Толя посередині. Увечері Толя... Хворий гарячий лежить у постелі, а федька кладуть на стілець і луплять. Наставала весна. Сніг зробився жовтий і брудний, а лід на річці такий, як намочений сахар. Потім почали текти річечки по вулицях і стала парувати земля на сонечку. Раз під вечір Стьопка, Грицик, Спірка та інші хлопці пускали кораблики по вулиці. У цей час вийшов Толя на ганок і дивився на них. Він сам не пускав, бо йому строго заборонено було гратися з вуличними хлопцями, але стояти на ганку можна було. Раптом, звідкись прийшов Федько. Кожушок його був увесь мокрий, чобітки аж порижіли від води, шапка в болоті, але він весь сяяв і махав величезною палицею, яка була вдвоє більш за нього. Хлопці, а де я був? закричав він ще здалеку. Усі кинули кораблики і підбігли до нього. А де де? Федько ловко заткнув палицю в купу мокрого снігу, зняв шапку і витер піт. Ху, от так наморився, братця. Ну так і робота була. Та де ж ти був? Яка робота? На річці був. Там таке, крига йде страшена, базарний місток знесла к бісу. Он як? Ми ловили дошки. Я такого дуба витягнув, що ой-ой-ой. Хлопцям аж дух захопила, а вони і не знали. Та брешеш, правда. Піди подивись, сидять тут кораблики пускають. Я завтра в школу не піду, зранку на річку збираюсь. Як у школу не підеш, а батько? От штука, візьму та й не піду. Здоров, Только. Толя чув усю розмову, і йому страшенно кортіло розпитатись, як там на річці крига йде, але він терпіть не міг, як йому цей Федько говорив Толька, наче він йому товариш. Толя відвернувся і нічого не сказав, немов не чув Федька. Але так було цікаво послухати, як крига йде на річці, що він зараз же повернувся і сказав Здорово. Ти був на річці? Був. Здорово йде. Біжи, подивись, як мама пустить, посміхнувся Федько і відвернувся від толі. Толя почервонів, як він сміє насміхатися, мурля погане, як пожаліться татові йому зададуть. А Федько розказував тим часом далі. Уся річка йде, страшенно так суне та тріщить, а народу на березі повно. Один хлопець хотів поїхати на кризі та злякався. А я завтра поїду. Толя хотів іти додому, але, зачувши ці слова, навіть зійшов униз до хлопців. Хлопці теж були вражені от скаже не цей Федько, там десь дивитися страшно, а він полізе туди. Та на саму кригу полізеш. А то ж куди? От і палиця вже є, показав Федько на застромлену палицю. Весело на кригах. Я був, як той рік їздив Фантошка, та я тоді не дістав палиці. Гайда завтра разом. га?» Спірка й Стьопка почухались. У школу треба. Е, у школу! Один день пропустимо, от біда велика. Толі страшно було слухати такі розмови, але він не мав сили відійти. Хлопці почухались і таки і рішили йти завтра з дорічки. Умовили, що всі троє зійдуться на цьому самому місці ровно о восьмій годині. Коли Федько прийшов на другий день на призначений пункт, він застав там спірку, Стьопку і Толю. Толя був увесь закутаний, у шарфики, за яких визирав тільки кінчик носа та оченята. Оченята йому були якісь чудні, не то винуваті, не то злякані. Федько толі здивувався. А ти чого? Може, ти ж з нами? Толя трішки почервонів і сказав я тільки підійду, подивлюсь, а потім піду в школу. Іди дивись, згодився Федько і почав витягати із снігу палицю. Він її сховав туди ще вчора ввечері. Палиця чудесна була. На кінці гостра, ще з гвістком, як у строму кригу, не посковзнеться. Книжки Федько прив'язав собі на живіт і закрив кожушком. Смішно було дивитися, що він став такий пузатий. Наче твій тато, сказав спірка Толі. То була правда. Сам Толя це бачив, але йому все ж таки досадно стало тато. Зовсім не тато, а папа. А потім що ж тут такого, що в його папи більше живіть, ніж у їхніх тат, бо його папа багатий, от і все. Толя їм нічого все ж таки не сказав. Він був хлопчик делікатний, вихований. Федько то, як би зачепили його тата, зразу б грубості почав говорити, а то і битися поліз би. А Толя навіть щось сказав до спірки, але спірка не чув, бо вони в той час підійшли до спуску з гори. Тут уже не до балачок. Стало видно річку. Поводі ще не було, але яка стала чудна річка, уся сіра, покопирсана ряба на березі, комашнею стоять і ходять люди. Сонце хитро виглядає з парового млина. Галки кудись летять довгими рядами і кричать. А як блищить кінчик Христа на Богоявленській церкві? Ух, гарно. Ану, випередки! Раптом закричав Федько, і як вихор зірвався з місця? Стьопка та спірка завиріщали і побігли за ним. Толі теж хотілось і завиріщати, і побігти, і навіть фицнути так само ногою, як зробив Стьока. Але він того не міг зробити кричати на вулиці не личить благородним дітям. Бігти ж трудно, бо кожушок його такий довгий, тяжкий, і на ногах глибокі калоші. Та ще й на спині ранець з книжками. Толя тільки дивився, як ми хотіли ноги спірки та Стьопки. Ось Стьопка загубив книжки, зупинився, підхопив, знову фицнув і полетів за передніми. Оля нагнав їх аж коло самої річки. Зблизька річка здавалася ще чуднішою. Видно було, як помалу тяжко йшла крига. Лід тріщав, лускався, крижини лізли одна на одну. Чисто було схоже на те, як женуть великий гурт волів. Уся сіра маса худоби сунеться помалу, а деколи один віл вилізе на другого, а тоді в тому місці починається гармидер. Воли налізають один на одного, стоять, крутяться, аж поки ті, що почали гармидер, не проштовхнуться наперед. По всьому березі стоїть народ. Хлопці живжиками просуваються поміж дорослими і безперестанку кричать дзвінкими веселими голосами. Скільки тут школярів, які завтра скажуть учителеві, що їм у цей день голова боліла, і вони не могли прийти в клас. А річка все суне і суне вперед. Крижини з мокрим рипом труться одна об одну. Вони такі поважні та старі, аж жовті, звідки вони припливли сюди і куди попливуть. От сісти б на одну з них і їхати на ній десь далеко-далеко. Кругом другі крижини, їх треба отпихати, щоб не лізли на цю, а то як налізуть, то потоплять. Добре як устигнеш перестрибнути на другу, а як шубовснеш у воду. А вода ух, чорна, глибока та холодна, аж пищить. Але знаходяться смільчаки, що стрибають на крижини, і їдуть на них деякий час. Десятки хлопчачих очей із заздрістю слідкують за молодцями, а молодці візьмучі і ногами потопують по льоду. От, мовляв, крига, яка не провалиться, деякі з них перестрибують на другі лідяки і навмисне зупиняються на самому кінчику над чорно синьою густою водою. Ану, ти там, хочеш раків половить, кричить хто небудь із дорослих на молодця. Залізай на берег, щоб обовсне у воду, витягай його. Молодець ніби не чує, але, потопавши на кризі, сходить на берег. Толя часто подивлявся на Федьку. Ну що ж він не йде на кригу. Федько щось говорив в Стьопці й спірці і показував на річку головою. Толя підійшов ближче і почав слухати. А то що? Стрибають тут, говорив Федько. Подумаєш, яка штука. Ні, нехай хто на той бік по кризі перейде, от буде герой. Ну, на той бік. Покрутив головою Стьока. Як затре кригою, що будеш робити? А ти на другу, блиснув очима Федько, а стой ще на другу. От зроби так, зробиш, га? А ти зробиш? Може, і зроблю. Толі страшенно хотілося подивитися, як Федько буде стрибати з крижини на крижину. Він пострибає і розуміється, злякається, і почне плакати. Його знімуть із криги, і всі потім будуть з нього сміятися, хай не задається. Ні за що не зробиш, сказав Толя Федькові, киваючи на річку. Федько мовчки подивився на нього і нічого не сказав. А Толя бачив, як у Федька навіть губи побіліли, а очі стали такі чудні, гострі, коли вдивлялись в кригу. Ага, мабуть, боїться. Ану, спробуй, знову сказав Толя. Ти ж хвалився, що будеш їздити на крижинах. Ану. А крижини сунули та сунули, іноді вони розривалися, і між ними робилася чорна страшна латка води. У тій воді плавала солома, із і, солома і стрісочки. І солома й стрісочки крутились і десь зникали, так вертіло там воду. А давай об заклад, щоб перейду на той бік, умить звернувся Федько до Толі. Ба не перейдеш. Ну давай, об що йдеш? Як перейду даси мені свій ножик, що з костяною ручкою, а як не перейду, я тобі дам свого чижика. Хочеш? Толі зовсім не хотілося чижика. Навіщо йому чижик? Але він згодився Ну, добре, давай руку. Спірка, перебивай! Спірка перебив, і Федько став тісніше підперізуватись, отдавши Стьопці свої книжки. Тільки ви мовчіть. Тенером сказав усім Федько, а то як побачать, що я хочу переходити на той бік, то не пустять. Нехай думають, що я хочу коло берега походити. Добре. Федько підперезався, узяв у руку палицю, спробував її, насунув щільніше шапку. Ну, глядиш, промовив він до Толі якимсь чудним голосом і пішов просто на кригу. Федько пішов, Федько пішов, закричали хлопці, які вже давно зачіпали його, щоб він ішов на кригу. Федько стрибнув на лід і, наче пробуючи його, потопав ногами. Крижина добра була, товста, міцна. Федько потрошки наблизився до другої, походив із палицею, зміряв чи товста, потім озирнувся до берега і раптом стрибнув на другу крижину. Спірка, Стьопка і Толя дивилися за ним із замиранням серця. А куди ти там? закричав до Федька якийсь робітник збоку. Куди понесло тебе? Вертайся назад. Але Федько, мов не чуючи, підбіг на край своєї крижини і знову став тикати під нову крижину. Та була зовсім тонка. Спробував надушити її палицею, угинається, а позаду кричать і махають руками, щоб вертався. Федько вибрав іншу, ця товща, розбігся і стрибнув. Крижина тільки злегка хитнулась і заспокоїлася. Та що він сказився, паршивець, закричали вже інші на березі, куди його потягла на чиста сила? Ей ти, вертайся сюди, зараз. Ну, дивіться на цього одурілого хлопця та біжіть і стягніть його сукиного сина. Але бігти було вже пізно. Федька несло вниз і він був уже на середині. Він часом оглядався, піднімав на палиці шапку, весело крутив нею і кричав щось. Розібрати не можна було, що він саме кричав, але чути щось веселе і завзяте. Та чи він? питалися кругом. Федько Івана, Типографчика син, халамидро, звісно. Ну й прибий голова, а чекай виробляє, ах ти ж, боже наш. А Федько справді щось надзвичайне виробляв на річці. Він то повз на животі по тонких крижинах, то впирався палицею і перестрибував через водяні латки. То бігав із кінця в кінець криги, не маючи виходу. Здавалось, ось-ось налетить на нього ота кучугура криги зітре зімне і сліду не застанеться от комашинки хлопчика. Але комашинка, яким чудом ловко видряпувалась на саме гребінь, кучугури, скоренько з'їжджала з неї і бігла знову з крижини на крижину. На березі було тихо, хлопчики завмерли з роз'явленими ротами і широкими очима. Старші хвилювались і пильно слідкували за кожним рухом шибеника. Як то щось замнеться, так ось і зараз затурбуються, деякі починають кричати всякі поради. Управо, управо, бери, сукин син, куди вправо? Махає на порадника другою рукою. Там вода, хай жде, друга крижина підпливе. Не рушся, стій на місці. На щастя, Федько не може чути ніяких порад і щасливо добирається до берега. Хлопчаки починають од щастя пищати, боротись, кидати каміння в кригу, дорослі легше зітхають і, хитаючи головами, лають федька халамидника, але в лайках нема ні злості, ні досади. Ловкий хлопчак що й говорити як брався собака, га? Федько з того боку махає надітою на палицю шапкою той берег пустий, бо туди не можна пройти з вулиці, чиїсь мури і тини. А як же він назад добереться, невже знову по крижинах? А так і є, він знову на крижинах. Справді, Федько стрибнув на крижину, потім на другу і знову на березі. Всі притихли, слідкуючи за отчаяним хлопцем. Ніхто вже не кричав порад, ніхто не лаявся, тільки не зводили очей з маленької комашинки, яка дряпалась, бігла серед страшних сірих крижин, стрибала, метушилася. Така маленька комашинка, а як воно ловко, безстрашно обдурювала величезні шматки льоду, що стрістком лізли на неї, немов збиралися розчавити нахабне живе створіння. Як це створіння топтало ту сіру купу криги і ще навіть часом вимахувало своєю малісінькою паличкою. Ну і шибеник. Зітхав хтось, як ватько, видряпувався із крутного місця, а шибеник усе ближче і ближче присувався. Ось уже недалеко. Видно вже, як швидко оченята його бігають на всі боки, вишукуючи місце, де перестрибнути. Найшов. Уперся палицею, палиця спорснула, ударив дужче в лід і знову вперся. Стоїть добре, раз і вже на другій крижині. Жила вечортове хлопча, стрибає, як кішка. І от хлопча вже на березі. Круг його крик, писк товаришів. От це молодець, так молодець. От як треба. Ну, щастя твоє, що ловкий, качають головами дорослі. Але не лають і не сердяться, що говорити такому зайди голові. Толя аж задихався, дивлячись, як Федько перебирався по крижинах. Оченята йому розгорілися, серце билося міцно й гаряче. Нічого там страшного нема на тих крижинах, а за те, як інтересно, як весело от би взяти та й собі побігти. Тільки скинути калоші, а то в них важко, то зовсім не трудно. Узяти у Федька палицю, устромляти в лід і стрибати велика штука. А коли Федько вийшов на берег, коли його оточили хлопці і з радістю та захватом дивилися на нього, як на героя, Толя почув, що він теж може перейти. І не тільки може, а от візьме і перейде. І він, нічого нікому не кажучи, хутенько скинув калоші, струсив ранець плечей на землю і підійшов до Федька. Дай мені свою палицю, сказав він. Федько здивовано подивився на панича. Нащо тобі? Я теж хочу йти на той бік. Куди на той бік? Спірка і Стьопка так і фиркнули, але Федько не засміявся. А як упадеш у воду? Не бійся, не впаду, давай. «Лучше не треба, Только, ти не вмієш. Ова, ти один вмієш, ну давай палицю. Що, може, жалко, на стису плечима Федько. Тільки гляди. Толя взяв палицю і пішов на кригу. А куди знов? Чого? Хто? Раптом закричали люди, побачивши Толю на льоду. Але Толя, так само як Федько, побіг далі і стрибнув на другу крижину. У цей час насунула ціла купа льоду і одрізала Толю від берега. Він опинився сам серед страшних холодних крижин, які всі ворушились, лізли одна на одну, тріщали і крутились. На березі щось кричали, бігали, Толя розтерявся, хотів бігти назад, але не можна. Перед ним ціла смуга води, а ззаду суне величезна скеля льоду. Вона, наче спеціально, хоче налізти на Толю, так весь час напирає на його кригу. Толі зробилося страшно, у руках стало якось дуже холодно, ноги ослабли і сковзнули по льоду. Хотілося впасти на лід, притулитися до нього всім тілом і кричати, кликати на поміч. Але він і те боявся зробити, тільки стояв і тихенько став плакати. А люди на березі хвилювались, кричали. Радились, як врятувати Толю, і не знали, що зробити, бо кожний радив одне, друге, друге, третє, третє. Усі йшли рядом із крижиною, на якій стояв і плакав толя, кричали, махали руками, кудись когось посилали. А Толя тим часом плив усе далі. Він уже випустив палицю з рук і хукав на червоні пальці, обливаючи їх сльозами. Деякі з дорослих пробували зайти по крижинах до толі з другого боку, але крига вгиналася, ломилася під ними, і один швець навіть трохи не впав у воду. У цей час звідкись узявся Федько. Він, як тільки Толя розтирявся на льоду, і всі побачили, що злякався, де зразу зник. Його навіть хотіли вилаяти, щоб призвів панича до такої біди, але Федько як під кригу пішов. Ага, злякався стервин син, шибеник чортів, навчив хлопця та й утік. Усі вже знали, що Толя хозяйський синок, а деякі навіть побігли за його папою. І от, коли всі метушилися, бігали і не знали, як вирятувати Толю, несподівано з'явився Федько. У руках йому була довжелезна палиця, у яку він почав забивати гвістка, раз по раз заклопотано подивляючись на Толю. Спірка й Стьопка всіма силами старалися помагати йому. Ну, гвіздок забитий, держиться добре. А ну, гей, дайте дорогу з дороги ж. Усі розступилися на крик. А диви, знову цей шибенек, але він із палицею, чи не рятувати панича збирається? Ти куди, халамидро? Дорогу, ану, дайте дорогу. Федько продерся крізь юрбу, вибрав крижину і стрибнув. Держись, Только, я зараз буду коло тебе. Держись, не бігай, стій на місці. Толя, забачивши Федька, захвилювався і хотів бігти йому назустріч, але приказ Федька зупинив його. Хвилин через п'ять Федько вже був на толеній крижині. Ну, давай руку, іди за мною, та не бійся, іди сміливо, палицю візьми та впирайся. Ну так, держись, стій. Я перестрибну, а ти підожди. Ой, не ходи, я боюсь, ухопився за нього Толя. Та стій, от дурне, я перестрибну і присуну до тебе свою крижину, а ти перейдеш, бо сам же не перестрибнеш. Батько перескочив, підбіг на край своєї крижини і уперся палицею в сусідню купу льоду. Криха зашороділа і підсунулася до Толі. Тепер переходь сюди. Ну, от бачиш, тепер іди на цей край, Іди сміливо, не бійся, ставай тут, стій, не бійся. Я піду назад, підштовхну тепер до берега. Фько перебіг на другий кінець крижини і тільки хотів упертися палицею в дно річки, як раптом під ним почувся тріск. Крихка крижина розламалася надвоє, і Федько зник із льоду. Усі так і завмерли, але Федько не потерявся. Він ухопився руками за кригу і з усієї сили пнувся, щоб його не знесло. Але на латку води, яка сталася від цього, уже сунула нова крига. Вона знесе Федька. Толя, побачив це та з криком, забігав по крижині. Толю, Толю, кричав Федько, подай мені палицю свою, подай палицю свою, я вилізу. Але крижину в цей час підбило до берега, і Толя, як стріла, вилетів з неї. Стьопка, спірка і інші хлопці кинулися до Федька і протягнули йому палицю. Федько весь посинів і вже хотів узятися за палицю, але рука не слухалася, заклякла. А підійти до нього не можна, бо крижина вгинається, заливається водою і може розвалитися знов. Стьопка ляш на лід і підсунься до мене. Прохрипів Федько. З берега дорослі щось кричали, але хлопці їх не слухали. Стьопка ліг і став підсуватися до Федька. Зійдіть там із криги, хто лишній, крикнув Стьопка, озирнувшись, але в цей час один з хлопчаків подав Стьопці шворко, зв'язано з поясів. Стьопка кинув її Федькові. Хватай, Федю, хватай, швидше, Федю, бо крига йде. Федько простягнув руку, але знов ухопився нею за лід. Не можу. Прошепів він. Руки не держать, упаду. І раптом ухопив зубами за шворку, набрав повен рот, міцно стиснув зуби і мотнув головою, мовляв, тягни. Стьопка, хлопці і дорослі з берега, почали тягти Федька. Держись, Федю, держись, нічого. Ех, держись ще трошки, браво. Федько був увесь синій від холоду і того, що держався зубами, за пояс. Але як тільки витягнуло його на тверде, він став на ноги і почав швидко-швидко топати і махати руками. Вода лилася з нього, зуби йому цокали, але він на те не вважав. Нічого на перший раз, я цієї зими три рази на льоду провалювався, треба тільки бігати. Але йому не дали побігати. Десь узялися папа і мама толені, з ними мати Федька. Толя, побачивши їх, Затрусився та з криками плачем кинувся до них. Папочка, мамочка, я не винен, я не винен. Але папа і мама не дали йому говорити. Схопивши його під руки, шарпнули і потаскали додому. Мати Федькова теж схопила Федька і так торсонула, що з того аж бризги посипалися. Додому, Іроде, ось я тобі покажу. І знову так потягнула, що Федько мусив бігти за нею. Такою блідою і лютою Федько ніколи не бачив свою матір. А попереду батьки тягли Толю, який увесь час спотикався, щось кричав і голосно плакав. Батьки йому щось відповідали, шарпали так, що Толі кілька разів спадала з голови шапка. Раптом вони зупинились і підождали Федька з матір'ю. Він був на льоду, грізно звернувся батько Толен до Федька. Фатькові було дуже холодно, зуби йому не переставали стукати. Усе тіло боліло от шарпання матері, але він усе таки встиг помітити, що в батька толеного аж слина запеклася на губах, а очі налилися кров'ю. А Толя з жахом задирав голову то до мами, то до папи і жалібно говорив: Я не винен, я не винен. Мовчи, крикнув до нього батько і знову повернувся до Федька. Був він на льоду. Був, цокаючи зубами, сказав Федько. Неправда, неправда, ще жалібніше і зі страхом забився Толя. Я не хотів іти, а вони мене потягли на річку, а потім Федько взяв і пхнув мене на кригу. Спитайте всіх, я не винен. Федько аж труситися перестав і подивився на Толю. А мати Федькова так і спалахнула. Ох, Боже ж мій! Та що ж ти собі думаєш, люципере ти?» Та батько що з тебе три шкури здере, та він же тобі на тобі живого місця не оставить. Чом тебе чортяка не вхопила там у воді, ти і доляко? І вона з усієї сили вдарила Федька по голові. Федько аж упав на одне коліно і закрив руками голову. Мати знову хотіла вдарити його. Підождіть, Іванихо, зупинив її батько толен і підняв Федька. Устань. Чекайте, Іванихо, я хочу спитати його. Федьку, я вірю тобі. Я знаю, що ти ніколи не брешеш. Не бреши і тепер, говори, ти потягнув Толю на річку. Федько трусився, коліна йому зігнулись і хилиталися на всі боки. Він мовчав говори ж, падлюко, торсонула його мати. Федько глянув на Толю, той великими, повними страху й тоски очима дивився прямо на нього. Сльози текли йому по щеках і зупинялись у куточках рота. Толя машинально злизував їх язиком і все дивився на Федька з чеканням чогось страшного. Ну, говориш, Федьку, нетерпляче, сказав толин батько. Федько відвів очі від Толі, похилився і тихо сказав повів і пхнув його на кригу, пхнув, паршивить жити, крикнув толин батько і сильно хляснув Федька по лиці. А потім повернувся до Федькової матері і сказав. Надіюся, що на цей раз чоловік ваш покарає його як слід, інакше лучше очистить мені квартиру. Федькові знов упала з голови шапка, як ударив його толин батько. Він підняв її і подивився на Толю. Але Толя толився до матері, яка милувала вже і жаліла його. А ввечері, коли мав прийти батько Федьків з роботи, Федько кашляв і облизував гарячі губи. Йому було страшенно жарко. Ага, бухикаєш, кашляєш, ідоле, обзивалась от печі мати. Підожди, підожди, візьме тебе чорт, ось нехай ще батько прийде та погріє ременем. Що, єсть жар? єсть, тихо відповів Федько, а сам придивлявся, як в очах його стояли жовті і зелені плями. Коли батько прийшов, і мати стала йому розказувати, Федькові в очах уже було зовсім жовто, і голова була страшно тяжка і гаряча. Така була тяжка, що не можна було держати її на плечах, і хотілося покласти чи на стіл, чи на землю, чи хоч у піч, аби покласти. Мати говорила, але Федько навіть не слухав і не пам'ятав уже нічого. Він тільки, як крізь бачив, що татуня чогось страшенно став лютий, такий лютий, що аж говорити не міг, і тільки хапався то за горло, то за ремінь. Потім Федька поклали на стілець і били вже як слід. Але Федько і на цей раз навіть не скрикнув. Тільки як батько пустив на мент руку, якою держав його, Федько впав додолу і не рушився. Уставай! ревнув батько і шарпнув сина за руку. Але рука була така гаряча, але це сина було таке дивно спокійне, що батько кинув ремінь і нахилився до Федька. Федько вже нічого не чув і не бачив. А через три дні. Він лежав мертвий. Разів зо два він приходив до пам'яті, питав, чи били Толю, щось бурмотів, і знову падав непритомний. А в непритомності когось просив, комусь грозився і усе чогось допитувався в толі. Батько і мати не відходили від його постелі, трусились і мовчки боролись із смертю. Але смерть поборола. На четвертий день Федька ховали. На кладовище йшли всі хлопці з усіх сусідніх вулиць. Спірка, Стьопка і Гаврик плакали навзрит. А Толя тихенько виглядав із вікна. Мама йому строго наказала не виходити до вуличних хлопців. А йому було цікаво подивитись, як будуть ховати федька халамидника. Коли федькова труна сховалася за рогом вулиці і не було вже нікого видно, Толя відійшов од вікна, перекрутився на одній нозі і побіг гратися з Чижиком. Цього Чижика він сказав Федьковій матері віддати йому, бо він його виграв у Федька.